OMTV.ua, пром найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Є приказ президента Зеленського на освобождение Юга. І почнемо ми, що логічно, з Херсона. Каждый день по чуть приближаемся, то есть все это официально не объявляется часто, потому что одно дело зайти в какой-то поселок, другое дело его полностью очистить, третье дело его удержать. Херсон очень специфическая местность, то есть я, повоевав на Луганщине, на Харьковщине, я оцениваю сейчас, мы собираемся тоже идти в Херсон, я оцениваю ситуацию, мне немножко жутко от него. Местность плоская, как стол, то есть это чудесное поле работы для артиллерии, чудесное поле работы для минометов, это подарок судьбы для авиации, для пехоты, для бронетехники. Это очень тяжелый фронт работ. Тем не менее, орки совершенно не верят в свою армию, которая стоит на подступах к Херсону, и активно готовятся к войне в городских условиях. То есть делают огневые точки, доты на первых этажах. То есть они уже смирились с тем, что в Херсон мы зайдем. И мы зайдем в Херсон, это очевидно, сил у нас хватит. Другое дело, что его потом нужно, во-первых, удержать, а во-вторых, ключевой вопрос, что делать с этим единственным мостом. По которому сегодня прилетало, по нему будут идти в Херсон подкрепления, это очевидно. К врагу и БК, и снабжение, и свежие силы, и техника. Поэтому казалось бы логичным нам его разбомбить. Но в этом случае, как мы будем наступать дальше, там очень широкая река, это Днепр уже на финише. И тогда получается, что мы отрежем две трети Херсонской области. Форсировать Днепр там целое дело. Так что ситуация с Херсоном на самом деле очень непростая. Искренне радуюсь, что не я планирую операцию, потому что там ну, все достаточно сложно. Але це реально. Да. Реально. Мы сильнее. Мы видим уже, что противник по ресурсам. Я смотрю, что все, кого не хотели из-под Мариуполя бросить на Донецк, потому что у Путина это же сверхзадача сейчас Донецку. Да, та, ну, завдання, оце вся ахінея, яку вони несуть, там, про накази, завдання, активізуватись, да, що йому там. Ми видели уже дві колони, пішло в сторону Запорожжя. То есть, либо они со стороны Запорожжя собираются наступать и отрезать Донецкую область, либо эта техника пойдет транзитом, пойдет на Херсон, потому что там у них уже не хватает сил, чтобы полноценно его удержать. А на Донецкой области не хватает сил, чтобы взять вот эти несчастные два поселка на Луганщине последних. Комом в горле стало. У них проблема. Дело в том, что Шойгу уже недели две, как доложил, что Луганская область полностью, как он выразился, освобождена. А оказалось, не полностью. И с Белогоровкой эта ситуация доходила до абсурда. Они ее занимали несколько раз. Но либо потом бежали от наших обстрелов, либо туда просто ночью заходила наша спецура и вышибала их с треском. Ну, так что они ее занимали, теряли, и бои за нее продолжаются. Стратегически это не особо такой важный пункт. Он важен политически, конечно, что мы смеемся, все-таки нет, не получилось всю Луганщину захватить. Особенно губернатор Гайда издевается над русскими каждый день. Но с другой стороны, понимаем, что это уже не ключевые вопросы, что они сосредоточены на Бахмуте. Если вы проанализуете нынешнюю ситуацию, то оця теза про то, что украинцы мают зігнати ворога своей территории, она не розв'язує цю задачу. Я би просив, щоб люди, які аналізують цю ситуацію, звернули увагу на декілька фронтів і їхню характеристику, які зараз склалися. Перший фронт і першу лінію фронту я би назвав Україно-Білоруський фронт. Зверніть увагу, окопів нема. Війська стоять. Над ними літають ракети в одну сторону. В одну сторону. Я хочу запитати всіх, хто народив ідею, що український солдат, союзницькі війська не мають зайти на територію Росії. Ви хочете цього самого тільки на кордоні Росія-Україна? Щоб по Україні шмаляли, а Україна мовчки не відповідала на це. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються ці ситуації? Тому очевидно, що світ стоїть, а особливо конфігурація «Рамштайн» перед великим екзаменом зрозуміти, як сформувати відповідь на це питання. Його можна сформувати тільки тоді, коли Росія капітулює. Кремль капітулює. Мінськ капітулює. Для цього очевидно, що сил людських ресурсів самої України замало.
я не випадково називаю людських ресурсів, української армії замало. Очевидно, що треба відповідати на питання майбутнє Росії, тобто Росія після війни. І друге, як розв'язати цілий комплекс питань, які є. Питання ядерної безпеки, питання устрою самої Росії і так далі. Звідси сьогодні більш ніж ілюстративно оці два види фронту показують, що, на жаль, для світу часу топтатися немає. Дати такий, знаєте, такий психологічний аналіз вчинків отаких безглуздих, непослідовних росіян. З цього приводу, ви знаєте, ви на слушну думку мене наштовхнули. Свого часу я обіймав посаду не тільки служив головному управлінню розвідки, а ще соціально-психологічному управлінню. І моїми книжками були настольні книжки різних психологів. Чезар Ламразов, Карл Янгат, Зігмунд Фрейд, Карл Густав Юнг. Є така наука – етнопсихологія, яка вивчається різницю вчинків різних етносів, але в однаковій ситуації. І от ви ж пам'ятаєте вислови російських філософів «умом Росію не понять». А чином її не змірять, да? Це Некрасов таки казав. А от що з цього приводу каже, наприклад, академік Амосов. І він каже, що Росія ніколи не буде розвита. Це не той народ. Любой союз України з Росією нецілесообразен. І взагалі убійственний в економічному плані. Понимаю? От я, русский, до мозга костей. Це я... И я сын своего народа, я гражданин Украины, живу в Киеве более 49 лет, здесь мои ученики и так далее. Жена украинка, интересы Украины – это мои, но я в то же время русский, по языку, по культуре и так далее. И вот Россия мне близка, и вот я, и он говорит, что Украина только выиграет в конечном итоге, а вот Россия, боюсь, может проиграть окончательно. А вот Никулин, российский письменник «Воспоминания о войне», він пише, «Надо думать, это селекция русского народа. Бомба замедленного действия, она взорвется через несколько поколений в 21 или 22 веке, когда отобранная и взлелеянная большевиками масса подонков породит такое же поколение себе подобных». Ну як? Це кажуть росіяни, філософи, кращі сини свого народу. Не Бандера, не Коновалес, не Зеленський. Розумієте? Я, наприклад, вважаю, як офіцер спецслужб, що має відбутися щось. От зверніть увагу, на Гітлера було 14 замахів, а на Сталіна – жодного. І це при тому, що Гітлер був при владі 12 років, а Сталін – 30. Сталін знищив десятки мільйонів людей. А Росія його любила, цар-батюшка, Сталін – великий наш вождь і так далі. Це етнопсихологія цього народу, ви розумієте? Який буде терпіти, сам вбивати, нападати на інші народи, створити їм проблеми, от як нам, українцям. І це велика трагедія, що ми виявилися їхніми сусідами. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.